і шанування усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І сьогодні говоримо про те, наскільки можливо реалізувати свої права в нашій державі. В парламенті вирують пристрасті довкола кандидатури Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Претензії до нині діючого омбудсмана Валерії Лутковської чимало у різних політичних сил. Власне, як немало їх було і до попередньої кандидатури і попередниці на цій посаді. Та чи лише в персоналіях річ, чи у механізмі, який вибудований в нашій країні та мав би бути спрямований саме на захист прав людини в нашій державі. Саме про це сьогодні говоримо у темі з нашими гостями. Знайомтеся, Наталія Вишневська, депутат Хмельницької обласної ради, та Неля Шпулак, громадський активіст, член громадської ради при Хмельницькій міській раді. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, якщо погляньте на сайт Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, то можна побачити таку цитату: «Наше завдання – зробити Україну правовою державою, в якій права і свободи людини дотримуються безумовно». Це цитата нині діючого уповноваженого Валерії Лутковської. Як далеко, на вашу думку, нині в Україні до реалізації цього амбітного завдання, з огляду на те, що ви безпосередньо спостерігаєте в щоденній своїй роботі, в своїй громадській діяльності, професійній діяльності, наприклад, от, власне, Хмельниччина? Будь ласка. Дякую. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Так, інститут омбудсмена наразі досить є актуальним. Сьогодні інститут саме омбудсмена в Україні, модель, є досить сильною. Тому що найкращі практики світу були застосовані. Такий інститут є більше, аніж понад 100 країнах світу. В Україні інститут омбудсмена наразі має сильні позиції. Чому? Тому що закріплений Конституцією України, чого немає в інших країнах, безпосередньо у 3 статтях. Сьогодні інститут омбудсмена також є представництво не лише Валерія Литківська, вона має регіональних представників, згідно інформації сайту, в понад як 12 осередках. Якщо зробити аналітику в розрізі звернень до омбудсмена та до громадських діячів, як до депутата, я би розділила ці звернення на такі три гілки. Це порушення стосуються громадські порушення, соціальні, особисті. Ну, напевно, ще четверта – трудові. Найбільше звернень все-таки громадських. Якщо в Україні 20 тисяч, понад 20 тисяч звернень, то наша Хмельниччина, що, власне, тішить, якщо дійсно все так добре, ми розуміємо, що не всі громадяни проінформовані, що у них є таке право. Не, мабуть, і не всі громадські організації. Так, 350 тисяч. В Хмельницькій області звернень було у 15-му році. Наразі в 16-му році така інформація відсутня. Якщо в розрізі дивитися звернення як до депутата, аналогічно досить схожа тематика та проблематика. Тобто люди стукають в усі двері, куди можуть. Так. Ми запрошували сюди представника омбудсмена саме в нашій області. На жаль, вона не змогла до нас прийти. Разом з тим, як от, пані Нелю, як часто доводиться звертатися і загалом, чи навіть от громадські активісти знають, хто та людина, яка представляє Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Хмельницькій області? Як часто, ну, навіть ті люди, які активно переймаються цими проблемами, не знають, з ким вони мають комунікувати. Немає інформації, немає спільної роботи, спільного бачення. Я що зрозуміла. Добрий вечір, шановні глядачі. Ну, наскільки я знаю, дуже багато громадських організацій, які працюють на Хмельниччині, які працюють саме з питаннями захисту прав і свобод людей, вони знають, хто така уповноважена, мають якби туди контакти і спілкуються. Зокрема, і ми якби спілкуємо. Ну, наша громадська організація «Жіночий антикорупційний рух» теж якби спілкується з офісом уповноваженої. Ну, у нас були різні з ними якби
Стосунки. Стосунки, угу. Да? З різних питань я маю на увазі. Не те, що нам там хтось не відповідав. З різних питань. До мене, якби, як до журналіста, звертаються люди дуже вже часто за захистом своїх прав. Саме в таких випадках, коли там людина засуджена, або коли людина має з судовою системою якісь проблеми, чи з правоохоронною системою якісь проблеми. От, і ми часто то, якби, комунікуємо з Офісом уповноваженої з цих якби питань. Зокрема, коли в Ізяславі от були проблеми в замковій колонії, до нас зверталися люди, родичі засуджених, які скаржилися на те, що там навіть кімнати для відвідувань, угу. Да, там є якби довготривалі якісь відвідування, да, навіть ті кімнати, за які треба платити, ну, чималі гроші, навіть ті кімнати не відповідають, скажімо так, стандартам. Вони не є нормальними для того, щоб... нормальних умов, да, в нормальних умовах. Угу. Тоді, коли була зима, тоді, там було дуже холодно. І люди скаржилися, ми відправляли якби на Офіс уповноваженої ці скарги, знаю, що вони реагували. На жаль, ми не знаємо, яка там була саме реакція, да, скажімо так, чим воно все закінчилось. Але люди подякували, сказали, ми відреагуємо. Були питання, коли підозрюваному не надавали там адвоката. Адвоката надавали безкоштовного по от цій зараз програмі, да? Але вони там не могли домовитися з людиною, ну, в якої, над яким відбувався суд. Теж зверталися, що було порушення з боку судді, який на те все не реагував. От ми тобі дали, і, будь ласка, користуйся тим, що, тим, є. Да, що є. Тобто, знову ж таки, порушували право людини на той захист, який вона собі хоче. І на той захист, якого вона вибрала. Тобто, якщо це безоплатна правова допомога, це не значить, що вона може бути неякісна, або ж вона за неї не платить держава, власне. Ну, так. От, ну, Лутківська приїздила на Хмельниччину. Були ще в нас питання по доступу до публічної інформації. І, до речі, нам одного разу можна сказати, що пані Валерія Лутковська дуже допомогла. Це був боєць АТО Андрій Панасюк. Йому там у нього були проблеми з встановленням інвалідності після отриманих поранень. І от якби наша лікарняна комісія, яка встановлює інвалідність, не давала йому Статус, інформацію, що він ні. Угу. Вона не давала йому інформацію, чому вони йому якби дали третю групу інвалідності, а не так, як він хотів. Ну, він хотів другу, претендував на другу, йому дали третю. І інформації, чому саме третю дали, які якби там відсотки встановлювали, які там його захворювання бралися до уваги, ту інформацію йому надавати не хотіли. Було звернення, ну, займалися мої нетішинські колеги більше, що якби цим було звернення до Офісу уповноваженої. З Офісу уповноваженої прийшло якби головному лікарю лист про те, угу. Що це є порушенням прав. І після тобто, того інформація була надана, угу. Да, надана, і людина могла, в принципі, звернутися до суду і оскаржувати це рішення. Але до суду не дійшло, тому що все-таки наші лікарі зрозуміли. Тобто механізм спрацював. Пані Наталю, хотіли б додати? Хотіла б додати, що у 2014 році Валерія Лутківська приїздила до Старокостянтинова. Там були разючі порушення законодавства, зокрема, там взагалі була відсутня кімната для відвідувань. В ізоляторах, тимчасового слідчого ізолятору, було порушено норми технічні, там ширина камери мала би бути від 2,5 метрів. Наразі там була 1,4. Тобто порушення такі були. І дуже добре, коли уповноважена реагує, власне, робить сама моніторинг, а не лише реагує на звернення громадян. До речі, на Хмельниччині, якщо згідно статистики, у нас кожен третій на 10 тисяч звертався до уповноваженого з прав людини. І уповноважений з прав людини має досить широкий спектр своїх повноважень, в тому числі так, він не може розглядати справу, якщо вона слухається вже в суді,
але він має право бути присутній у суді. Він... Або ж представники, так? Так, або ж представники, так. Уповноважений з прав людини має доступ, якщо будуть певні такі підстави обґрунтовані, доступ і до таємниці, до тих документів, які є закритими. І наразі цей інститут потрібно використовувати максимально, тому що інтереси громадянина мають бути на першому місці тепер у нас в державі. Тому що... Але от те, що ви бачите, наскільки реально реалізувати те, щоб в нашій країні права людини виконувалися безумовно? Як часто зустрічаєте в своїй роботі те, що насправді потрібно або ж лист від уповноваженого, щоб вирішилось питання з інвалідністю? Хоча здавалося, воно мало вирішуватись безумовно. Чи так само слідчий ізолятор, кімната тимчасового тримання? Це ті речі, які мали би виконуватися за умовчання. У нас є основний закон України – це Конституція. Зокрема, стаття 19 безпосередньо передбачає, що кожен уповноважений орган зобов'язаний незаперечно, відмінно виконувати свої повноваження. Тому якраз скарги громадян в більшості своїх громадські, особисті, соціальні, трудові, пенсійні стосуються якраз співпраці з органами влади, виконавчої на місцях. Ось, це свідчить про те, що ці порушення, на жаль, існують, що представникам органів влади потрібно якісніше працювати та виконувати свої функції. А якраз уповноважена з прав людини є тією ключовою ланкою, тим локомотивом, яка має лише не лише контролювати, так, а стимулювати, а має безпосередню функцію контролю, що є досить позитивним в нашій державі. Але, знову ж таки, не можна ці повноваження сподіватися, що зробить якийсь один орган. Має працювати система. Наразі в нас працює інша система. Тобто в нас відбувається розбалансовування. Так, на жаль. Власне, про те, як не спрацьовують ті чи інші державні структури на захист прав людини, у сюжеті моєї колеги. Далі продовжимо. Ввечері гроші, вранці операція. Хмельничанин Андрій Поставник скаржиться. У нейрохірургії обласної лікарні у його дружини лікарі вимагали гроші для термінової операції батька. Вадим Чернишевський. По словам того, що жінки він казав, 50 тисяч гривень за операцію, 2 тисячі гривень на обладнання лікарів, які будуть там в тих піжамах і оперувати, і 1,5 тисячі гривень анестезіологу. Сам чоловік у цей час перебував у Києві. Почувши про гроші, обурився та пішов одразу до МОЗу, де й написав скаргу. Наступного дня 80-річному батьку операцію на хребті в Хмельницькій обласній лікарні таки зробили. Вже інший лікар та безкоштовно. Натомість завідувач нейрохірургії Василь Левицький переконує, фінансування у лікарні скромне, додаткові кошти дійсно потрібні на ліки, томографію та непередбачувані випадки. Скоріше всього, що мова була йшла про те, що потрібно було засоби для забезпечення анестезіологічної допомоги, оскільки їх всіх не було. І стояла мова про те, що в ході оперативного втручання можуть виникнути різні ситуації, також які можуть бути потребувати додаткових коштів. Тим часом з Андрієм Поставником солідарні родичі інших пацієнтів обласної лікарні. Кажуть, тут безкоштовні тільки стіни. Більшість молодшого персоналу та санітарок геть недбалі, а ввечері у палатах бігають таргани. Відношення навіть по тих медикаментах, навіть ватка, бінтик, все. Таке впечатлення, що тут взагалі нічого немає, тільки одні стіни. Державні лікарні. Ставлення, смотря яка зміна і смотря що, все одно можуть і не підходити цілий день, а можуть взагалі, розумієте, таке. Врач може раз з'явитися і ушов, і все, з кінцями. Скільки ж бюджетних коштів виділяється на ліжко-місце обласної лікарні? Та чому там навіть голочку, пробірку і ватку потрібно купувати за власні гроші? Про це ми запитали у директора обласного департаменту охорони здоров'я. Сьогодні витратні матеріали та ліки ми забезпечуємо тільки невідкладну медичну допомогу, частково покриваємо планові операційні втручання. А що ви говорите, що вимагають? Можливо, це кошти йдуть на пластини, на металовий остеосинтез.
У випадку 80-річного Анатолія Поставника про пластини не йшлося. Родичі дідуся вдячні лікарю, який зрештою зробив операцію із усунення запалення на хребті якісно та без додаткової оплати. А ще Андрій Поставник додає, у відділенні щиро вважають, подяка лікарю – то явище цілком прийнятне. Таке вираження, як подяка від громадян, це він каже, що це нормально, тому що їм жити на 3 тисячі зарплати вони не можуть. Власне, вимагання грошей, необхідність закупити матеріали на платну операцію – це теж свого роду порушення, власне, явні порушення. При тому, що бюджет обласний на медицину, мабуть, якщо все в розрізі, куди пішли обласні кошти, кошти платників податків, субвенцій, дотацій, то медицина в числі перших. Як можна змінити ситуацію локально, хоча б коли глобально, кардинально змінити стан справ в усій країні неможливо? Як правильно діяти? Чи є, скажімо, універсальні рецепти в громадських активістів, в депутатів? Як діяти, щоб все-таки захистити свої права? Що насамперед треба робити? Що треба знати людям? Ну, мені здається, що людям потрібно знати, що... Навіть не так знати, почуватися себе гідними, самодостатніми людьми. Мені, от я кілька разів вже казала, в мене не таке враження, що ми живемо в країні договорників і рішалова. Тобто, чим людина менше, чим менше вона може з кимось про щось домовитись, тим менше в неї прав. Тому що, коли дивишся, що якогось хлопця там за крадіжку, ну, я не знаю, там в бабки якихось 20 гривень тримають під вартою, а якогось високопосадовця, який збив машиною людину, і людина померла, його не те, що під вартою не тримають, його 3 роки не можуть засудити. Ну, тобто, чим вища людина, чим вищу посаду вона займає, чим більше вона має можливості домовитися, тим більше в неї прав. Чим менша людина, тим менше в неї прав. І оцим всім ми заганяємо цих людей, що вони дійсно розуміють, що ну, от, я не можу домовитися, в мене немає знайомих. Ну, значить, я от мушу з тим змиритися і нічого не робити. А мені здається, що якщо б люди почувалися гідно і все-таки бралися вирішувати. В мене не є приклад жіночки з Городоцького району, проста жінка, але вона вже 4-й рік добивається того, щоб зняли суддю, яка засудила її чоловіка до смерті. Чоловіка, який, йому там приписували, що він взяв кредит в банку, доведено то до кінця не було, чоловік не витримав, що йому доведеться суму чималу повертати, чоловік просто помер, схопило серце. Жінка 4-й рік їздить і добивається. Да, важко, да, проти системи йти важко, але от таких жінок, якби було побільше, от тоді б ми могли не тільки локально, ми могли б кардинально змінити ситуацію в країні. Проблема дійсно є загальнодержавною, але я би не накивала в цілому на державу, тому що зміни, власне, потрібно розпочинати з себе, тобто, як ви говорили, локально. В сюжеті було показано про... Людина пішла так, отримати своє право, використати своє право на отримання медичної допомоги, лікарських послуг. Наразі з обласного бюджету дійсно виділені чималі кошти, були зміни внесені до бюджету, були окремі дотації, було прийнято рішення, до речі, не тільки локально, на державному рівні тепер, що приємно, про надання безоплатних ліків. І сьогодні ми якраз робили моніторинг, чи лікарні усі оприлюднюють той список ліків, які можуть отримати громадяни. Чи той список на приймальних відділеннях опублічується, чи взагалі люди знають свої права. Так, в нас створені безоплатні центри надання юридичної допомоги, але, напевно, супровід громадянина, який... потерпає, який опинився в скрутній ситуації, зокрема, потребує медичного лікування. Не всі вони знають, куди можна звернутися. Тому якраз представники органів влади, виконавчої, мають безпосередньо не лише накивати, звертайтеся сюди, моя хата,
З краю я нічого не знаю, а й сприяти, аби громадянина прийняли і допомогли, якраз аби його права були повністю відновлені, і вони могли, ці громадяни, отримати ті якісні послуги, на які вони мають право. Скажіть, будь ласка, як часто до вас, як до депутата, звертаються люди, аби захистити свої права? І в свою чергу доводиться не просто користуватися чи то телефонним правом, чи то депутатським просто зверненням для того, що, аго, шановні, зверніть увагу, тут є проблема, ви порушуєте право тієї чи іншої людини, а доводиться писати запити, доводиться потім брати тих людей за руку і з ними ходити по тих високих кабінетах для того, щоб все-таки було реалізовано те право, яке мало би реалізовуватись безумовно. Так, як до депутатів, до мене, до моїх колег, такі громадяни, інтереси та права, яких порушення звертаються досить часто. І це бувають не лише колективні звернення, а й індивідуальні звернення. От якраз в розрізі, що уповноважені з прав людини мають займатися саме конкретними порушеннями. То отож, до нас, як до депутатів, звертаються громадяни з проханням допомогти. Звертаються як в останню інстанцію. Прикро, що вони звертаються до депутатів після того, як звернулися до правоохоронних органів, до соціальних органів, адже ми маємо апелювати знову ж таки до тих ж самих органів. Дані особи є на роботі, вони отримують заробітну плату, вони мають слугувати народу України, тобто громадян. Тому що сьогодні громадянин є владою, а сьогодні механізм, державний апарат має забезпечити права цих громадян. І звернення достатньо різні. І бувають настільки звернення для людини проблематичні, але в загальному вони не вартують, аби людина оббивала пороги стількох інстанцій. Це потрібно лише воля чиновника. Тобто, знову ж таки, локально це все можна вирішити. Не варто накивати, що в нас це негативна тенденція, практика. Мені не подобається, що кажуть, от система корупційна. Давайте не будемо накивати на систему, бо ми є самі частиною тієї системи. Давайте локально вирішувати кожен факт, кожне порушення, їх опублічувати. І саме основне, в нас ще має бути інститут покарання. У нас немає інституту покарання як такого. У нас сьогодні порушуються права громадян, але ніхто не несе відповідальності. От колега говорила про те, що... По суті, доведено до смерті умисно. Так, і сьогодні чиновник дійсно, який дозволяє собі, до прикладу, користуючись службовим становищем, будувати на схилах річки, порушуючи санітарні норми, собі великі такі будови, ніяким чином, ніякі суди, ніякі інспекції не можуть вжити до нього заходів, тому що він має такий статус собі небожителя, так? Правоохоронці з якихось підстав накивають, чи то в них функцій немає, чи то повноважень, чи то бажання. Оце, на жаль, повноважені органи не бачать. А дійсно, громадянин, права якого порушені, мінімально їх можна вирішити, він виходить заручником, і він наче потерпає, як і за злочини ті, яких він не вчиняв, є рабом ситуації. Це прикра практика. Власне, про те, як люди, відбувши кожен свій термін на неоголошеній війні, ведуть іншу війну, вже бюрократичну, в мирному середовищі, про воїнів, учасників антитерористичної операції і війну за землю в Лісових Гринівцях. Сюжет архівний минулорічної давності, проте проблема залишається актуальною і нині. Лісові Гринівці – всього 7 кілометрів від Хмельницького. Ласий шматок землі, на якій завжди знаходиться чимало охочих. А після початку конфлікту на Донбасі претендентів на земельні ділянки біля обласного центру ще побільшало, бо до них додалися атовці. У Лісогринівецькій громаді їх 36, серед них і родичі двох загиблих бійців. От тільки виявилося, реалізувати своє законне право ці громадяни не можуть. Неоднократно були написані заяви на Лісогринівецьку сільську раду, зараз територіально об'єднана громада, в тому про виділені під забудову 10 сотих землі. Де ті заяви поділися, де книги реєстрації, де обліковувалася система, передача документів строгої звітності, як доповідає сільська
Лісогриновецька територіальна громада, ніхто про це не знає. У цей день на засідання сесії атовці прийшли подати заяви при телекамерах, щоб папери раптом знов не зникли. Це заяви на лісові рівнівці, на об'єднану територіальну громаду про виділення земельної ділянки під забудову. Правозахисник Таїса Антонова жартує. У лісових рівнівцях багато років тому оселився полтергейст. Сесії при папєрєдніках відбувалися за зачиненими дверима, а протоколи засідань загадково випаровувалися. Натомість за своєї каденції чимало депутатів сільради самі стали землевласниками. Це депутатський корпус попереднього скликання і їхні родини. Тобто у власності найбільше землі саме у цих людей. Щоб знайти ділянки для атовців, треба розібратися, чи завжди на законних засадах роздавали землю раніше. Після виборів вже нинішні обранці про зникнення протоколів сесій ще взимку заявили у поліцію. Утім, відтоді винних так і не знайшли. Ми створили комісію, провели інвентаризацію, переписали повністю всі документи, які є, але з 41 сесії Лісогриновецької ради у нас в наявності є 5 чи 6 протоколів. За скільки років? Ну, за 5 років каденції, 6-го скликання ради. Немає всього того, всіх тих протоколів засідань, всіх тих рішень і всіх тих проєктів відведень, на підставі яких були вчинені дії по наданню і приватизації. Немає, тобто, немає документів, щоб визначити, що вони з порушеннями, чи вони підроблені, треба мати факт. Цього документу, цих документів нема. Тут півсела знає, що секретар в себе на подвір'ї, книжки реєстрації, дочка на табуреці переписувала, це нікому не секрет. Я вже це рік чую. Серед теперішніх депутатів Лісогринівецької сільради є обранці з досвідом, які гіпотетично могли б пролити світло на проблему. Серед них, наприклад, і Олександр Собко. Утім, чоловік від коментарів відмовився. Поспілкуватись з попереднім сільським головою Василем Лежанським нам не вдалося. Але пані з-за паркану його будинку пообіцяла, раптом що випустить до нас собаку. А це маєток попереднього голови Лісогринівецької сільради Василя Лежанського. Але щойно нам повідомили, господаря нема дома, бо він, мовляв, у відрядженні. У межах лісових гринівців землі вже не лишилося, каже нинішній сільський голова Віталій Гралюк. А от за межами є – в оренді у сільгосп виробників. Єдиний шлях – це розривати закон в судовому порядку, розривати з якихось незрозумілих підстав договори оренди. Видавати людям. Питання ще стоїть в тому, що коли дивишся на публічну кадастрову карту, там не всі ділянки значаться за кадастровим номером. І от людей склалось враження, якщо там ще якась власність, то вже її можна людям віддати іншим. Отож, звернення від атовців зареєстрували, а на запитання, де і як знайти землю, досі ніхто дати відповіді не може. Проблема не лише в лісових гринівцях, проблема загальнонаціональна і на Хмельницька сесія Хмельницької обласної ради позачергова теж черговий раз порушила ці питання. Та, власне, забезпечення права на інформацію також в компетенції омбудсмена. Наскільки ви бачите нинішній сюжет, власне, архівний сюжет? Рік пройшов, ситуація не змінюється. На жаль, ситуація не змінюється. Порушуються права громадян, вони стукають, і добре, що вони стукають, і все-таки їм відкривають, бо на останній сесії обласної ради якраз піднімалося досить активно питання колегами-депутатами щодо можливості отримання громадянами, а навіть безпосередньо депутатами, інформації, де є вільна земля. Тому що це чомусь була така таємниця під семома замками. Отож, було прийнято рішення і була домовленість з виконуючим обов'язки якраз Держгеокадастру про невідкладність надання такої інформації у разі звернення як громадян, так і депутатів. І дуже би було добре, якби ця інформація була опублічена, аби люди могли звернутися, тому що кожен громадянин має право. Але, на жаль, ми бачимо, що є порушення. На жаль, землю вже багато разів перепродали, мається на увазі оренда, суперенда, а громадяни бігають і спостерігають паркани чиновників. Це не є правильно, абсолютно. Дуже прикро, що
Сьогодні ми говоримо про уповноваженого з прав людини, а вона не є присутня тут у студії. І якраз тої інформації органів державної влади, де є вакантна, так, вільна земля. І якраз інформації щодо захисту своїх прав ми не можемо отримати від представника Валерії Лутківської саме тут сьогодні у студії. Сайт, на жаль, не оновлюється, ось тому порушення є, але я переконана, що все так не буде і ми будемо відслідковувати, контролювати і допомагати громадянам захищати їхні інтереси. Нас залишається буквально хвилина. Нелю, чому так багато шуму довкола кандидатури омбудсмана? Здавалося б, мало би бути зовсім по-іншому. Мало би бути, ну, я думаю, багато що... шуму довкола того, що відбувається, що робиться в Україні і як вирішити ситуацію. Я думаю, що багато шуму, тому що, ну, десь це питання політичне. І хто буде омбудсменом, яка ця людина буде, від кого вона буде залежна, чи вона взагалі не буде залежна від будь-кого. Буде як залежати, би мало бути. Да, да. Буде залежати права яких людей, яких верств людей вона буде захищати. Що ж, хочеться сподіватися, що справді в нашій державі верховенство права таки буде, ми дочекаємося того часу і чекати доведеться недовго, і ми справді зможемо реалізувати ті права, на які заслуговують, а якщо будуть проблеми, обов'язково їх за допомогою так само омбудсмана, уповноваженого з прав людини, ми зможемо реалізувати. Дякую всім, хто був з нами, це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.